Росія вкотре активізувала свої зусилля із дискредитації України за кордоном. Цього разу на численні інформаційно-психологічні операції звернули увагу в офісі Генпрокурора. Російські так звані слідчі намагаються перекласти на Україну відповідальність за теракт у Крокус Сіті Холл. Активно ведуть свої розслідування щодо голови СБУ Василя Малюка та представників інших підрозділів Сил оборони України. Навіщо це все? Щоб відволікти увагу світу від масових воєнних злочинів РФ, які вони вчиняють на території України. За даними Офісу Генпрокурора, вже задокументовано 127 тисяч таких злочинів. Ну і, звісно, кінцева мета таких операцій – підірвати міжнародну допомогу для України. При цьому паралельно російські пропагандисти працюють над дискредитацією не тільки сил оборони як таких, а прицільно атакують окремі військові підрозділи. Як приклад, у мережі поширюють інформацію, нібито бійці спецпідрозділу «Кракен» спалили об'єкт комерційної інфраструктури у Польщі. Цю начебто акцію пов'язали із відсутністю військової допомоги від поляків та блокуванням пропускних прикордонних пунктів для ввезення української продукції. За зворотним пошуком фото нам не вдалося встановити місце цієї нібито пожежі. У польських медіа також взагалі немає повідомлень про пожежу таких масштабів за участі 25 рятувальних авто у квітні 2024-го. Інформацію про це вперше поширив російський анонімний телеграм-канал «Сварщики», який часто публікує непідтверджені інсайди та фейки. Отже, немає ані точної адреси, де нібито відбулася пожежа, ані деталей самої пожежі. І фактично жодних доказів, які роблять звинувачення Кракена, хоч якось аргументованими. За словами представників самого Кракена, спецпідрозділ діє тільки на лінії фронту та ніколи не був залучений в операціях в Європі. І ще раніше росіяни розкручували фейк про те, що українські біженці нібито підпалили фармацевтичний склад компанії «Фармакол» у Польщі. Тоді у польському місті Катовіце дійсно сталася пожежа на складі «Фармакол». Однак прокурор округу Катовіце Полудне Славомір Барнаш виключив підпал як причину пожежі. Якщо вже мова зайшла про дискредитацію біженців із України, то тут не обійшлося і без нових фейків. У соцмережах зараз поширюють сюжет нібито індійського телеканалу «Віон» про те, що 93% українських біженців чоловічої статі викупили квитки з Європи у напрямку Індії, Лаосу, В'єтнаму та інших азійських країн. Підвищений попит на квитки зафіксував нібито сервіс Booking. І такий ажіотаж стався нібито через те, що українське МЗС видало наказ про отримання документів чоловіками за кордоном тільки в Україні. У відео виконавча директорка відділу із прав жінок Human Rights Watch Макарена Саес наголошує, що це не нова хвиля міграції. Так, чоловіки буцімто хочуть перечекати 2-3 місяці, поки завершиться війна та зміниться чинний український уряд. Насправді, телеканал «Віон» не випускав такий репортаж. Ми не знайшли його на жодних сторінках телеканалу у соціальних мережах та на сайті. Також про це не повідомляв сервіс Booking. До того ж, сервіс Booking жодного разу не повідомляв про збільшення попиту на квитки у будь-якій країні. Росіяни змонтували цей ролик про розкуплені українськими біженцями квитки із окремих, не пов'язаних між собою відео. Відео виконавчої директорки відділу із прав жінок Human Rights Watch Макарени Саес росіяни узяли з її інтерв'ю медіа El Mostador у 2023 році. На записі вона говорила про права жінок у світі, зокрема про дозвіл на аборти, а не про українських біженців. До речі, росіяни представили Саес як директорку Центру прав людини та гуманітарного права. Проте вона займала цю посаду до 2021 року. Частину із відео, де сидить дівчина, а на екрані видно назву компанії Booking, росіяни теж вирізали взагалі із сюжету російського телеканалу НТВ за 2022 рік. Інші записи, як от виступ міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, також узяли з відкритих джерел. Із квітня 2024 року справді запрацювала постанова Кабміну, за якою чоловіки від 18 до 60 років зможуть отримати документи лише в Україні. Йдеться про паспорт громадянина України та паспорт для виїзду за кордон. Водночас ці обмеження не стосуються осіб, які мають підстави для звільнення із військової служби. До прикладу, не поширюються нововведення на осіб із інвалідністю, батьків дітей із інвалідністю, постраждалих внаслідок дій РФ, які виїхали на лікування тощо.
Отже, терористичні акти на території Росії, псевдорозслідування щодо очільників спецслужб і інших посадовців, акти вандалізму і підпалів від українських військових у Польщі, масова міграція кинутих державою українських біженців. Неважко усвідомити, які наративи про Україну Росія намагається нав'язати міжнародним партнерам, аби ті тримали фінансову і військову допомогу при собі. І зрозуміло, що на рішення про підтримку України в цій війні впливатимуть значно важливіші фактори, ніж окремі інформаційні операції. Але і їхню роль недооцінювати не варто. Тож змагаємося за те, аби російські наративи за кордоном не були гучнішими за наші.